Как избежать паники? За граница нам поможет. Кто сдал Крым? Вот це, вот стільки віддав, все до побачення. Были Мінські соглашения. 20% за НАТО, зараз 62%. А в Росії, відповідно, Путін. Это война. Москва, до побачення. Павел Анатольевич Климкин родился 25 декабря 1967 в городе Курск, Россия. Украинский государственный деятель, дипломат. Окончил школу номер 145 в Киеве. В 1991 году окончил Киевское отделение Московского физико-технического института по специальности физика и прикладная математика. Дипломатическую работу начал в 1997 году, начав с должности атташе, дойдя до посла ФРГ. С 19 июня 2014 года министр иностранных дел Украины в первом и втором правительствах, правительстве Владимира Гройсмана. Программа снята 23 февраля до начала вторжения в Украину войск Российской Федерации. Добрый день, Павел Анатольевич. Наша программа называется «Правда», поэтому я бы вас попросила говорить, понятно, правду и говорить как можно более откровенно и открыто о тех вещах, которые сегодня волнуют людей, наших зрителей. Домовилась. Добрый день, витаю Днепро. Скажите, пожалуйста, то, что сейчас происходит, объясните ситуацию. Мы стоим на пороге Третьей мировой войны или это какие-то очередные пугалки? Нет, это лякают. На нас ожидают американские гирки, гойдалки. Оскільки ставки будут подниматься, потом, возможно, будет сплеск, потом снова будет сплеск. Бажання домовитись, якщо хочете. Ніхто зараз в відкриту військову історію не піде. Росія свідомо, бачите, оцей прикордонний пост, який, я вже не знаю, що там, туалет, чи що у них було, в цій ізбушці на курих ножках, яку начебто хтось зруйнував. Це ж насправді відсилка к історії Другої світової. Пам'ятаєте, Гляєвець, з чого почалося? У Путіна в голові історія. Він, коли зустрічався останні рази з Макроном, з Шольцем, вони виходили от з такими очами. Ну, не знаю, як Макрон, але знаю, що він теж був здивований. Точно знаю стосовно німців. Я із Парижем, з Берліном спілкуюсь. І по півтори години Путін розповідав про історію. Оцей сенс історії сидить в його голові. Тому всім хочу сказати, не знаю, чи заспокоюється, чи навпаки не заспокоює, у Путіна ж не мета завоювати Україну. Він не хоче залишитись в підручниках російських, а він вважає, що він у них залишиться як завойовник. Він хоче залишитися як Петр І, той, хто там, або Екатерина ІІ, збирає землі. Тому на нас очікує, от всі ж ми були дітьми, пам'ятаєте, всі каталися на різних каруселях в парках. І ситуація буде жорсткіше, потім відпускатися. Знаєте, як в дзюдо. Я сам дзюдоїст. Сейчас все больше говорят о разных путях выхода из этой ситуации. Есть путь Чемберлена, есть путь Черчилля. Вот на ваш взгляд, что лучше, договариваться или все-таки закручивать гайки? А ни те не працює. Я вам поясню, чому. Насправді, які ставки в цій грі? Ну, назвемо її гра, але будемо там цинічними. Це точно не Донбас. Донбас Росії не потрібен. Донбас окупований, Росія і так контролює. Що там залишилось на сьогодні українського? Інструкції російські, підручники російські, освіта російська, мова російська, валюта російська, економіка російська, навіть статистична російська, паспорти майже у всіх російські. 800 тисяч, заявок 1 200 000. Це означає, у кожного другого дорослого вже є російський паспорт. Соціальні виплати теж російські. Тому факт визнання – це бажання створити інший гачок. Мінські домовленості. Ніякого гачка тут немає, а зараз визнати їх в межах областей, які існували, Луганська, Донецька, і створити
постійний тиск. Коли переговори підуть краще, тиск зменшується. Це знаєте, як у вас там, ну зараз ні у кого такого нема на кухні, раніше стояли нагрівачі. Угу. Хочеш більше гарячу воду, збільшуєш там газ, хочеш зменшуєш газ. І от така ситуація насправді на нас очікує. Ну, до заявлення Путіна, вот, которое было на днях, до этого ж градус истерики, градус паники поднимали именно американцы, Британия. Им это зачем? То есть зачем они делали это? А це не паніка, це тактика. Абсолютно свідома, продумана. Я вам скажу чому. От сидить Путін, у нього стіл. Йому там намалювали різні сценарії. Такі сценарії, туди піти, туди не піти. І у нього карти. Знаєте, як грають там в преферанс? Здали карти. От у нього він вважає на руках там 5, чи там 7, чи 8 козирів. От що роблять американці? Вони ці козирі з рук вибивають. Вони кажуть, от така дата і такі сценарії. Вони зійдуться. Відповідно, таким шляхом уже Путін не піде. Він за менталітетом, за своєю психологією, він не може піти шляхом, який вже озвучений байдуже ким, американцями, нами, бритами, яким завгодно, в Брюсселі. І це означає вибивати ці кози. Звичайно, це нервує і Путіна, це нервує Кремля. Таким шляхом не підеш, а тут от так, а тут от так. Тому це абсолютно свідома тактика, це не розкрутка паніки. От що б я не робив, от що б я не робив на місці наших західних друзів, я б точно от не виводив посольство до Львова, кудись їх не виводив. Слухайте, в 2014 році хтось виводив щось, ніхто не виводив. Зараз ця евакуація, що вони там будуть робити у Львові? Каву пити? Оце насправді смішна історія. Хай би краще в Дніпро приїжджали. Ну, подивіться, в Дніпрі волонтерський рух найкрутіший. В Дніпрі ну, рівень патріотизму фантастичний. Я сам багатьох колег, моїх там, міністрів закордонних справ, інших, я завжди заводив до музею АТО. От пам'ятаєте, коли ти вмикаєш і бачиш цей фільм на всіх стінах? Я бачив у людей на очах у когось сльози, у когось от такі очі. Коли вони бачили оці нашивки, десятки, коли вони бачили, що в Дніпрі були тисячі волонтерів, як в Дніпрі в 14-му, в 15-му зустрічали, що було в Мечці. От це насправді, скільки б людям не розповідаєш, у них в голову це не входить, ця емоція. От вони входять на цей фільм, потім входять в Мечку, просто розмовляють з кимось хлопців, потім з кимось з волонтерів і кажуть, а що ти робив? А ну що ви робили? І вони їм розповідають. Тому я, не знаю, там, користуючись, от просто тисну руку всім, хто це робив. Ну, просто фантастично. Не буду казати ні якихось особливих подяк. Ну і насправді людям, які це роблять, не потрібно подяк. От просто тисну руку. Це от відчуття. І це те, що зупинить будь-який подальший шлях. Ну, ми ж знаємо, що в нашій країні на руках скільки? Ну, 6 мільйонів стволів мінімум. Ну, мінімум. І вони точно будуть стріляти. І тут в Дніпрі будуть стріляти. Всі прекрасно знають, що просто так піти на Дніпро, на Харків, куди завгодно, на Київ, я вже не знаю куди, неможливо. Але качати ситуацію от так, щоб зробити, щоб тут був колапс, щоб не було електрики, а потім щось трапляється, а тут вибух, а тут емоційно щось за серце трапляється. От така буде насправді тактика. Тому не думайте, ну окей, знову таки нікого, але ж ми домовились, правда, правда. Всі кажуть, а от же ж танки підуть. Не це основна загроза насправді. Основна загроза – це от внутрішня дестабілізація. Основна загроза – те, що ви кажете, це паніка. Коли люди хапаються за серце. Коли кажуть, ага, от в наших обмінних пунктах, а вже 30 за долар, 30 гривень за долар. А потім телефонують, мені телефонують, і вам, напевно, телефонують, кажуть, а валізи, що в валізи збирати, крім документів і грошей? Ну правда? От я нікуди не збираю з Києва їхати. Тут друзі з Дніпра, от я якраз після нашої розмови йду зустрічатися з тими, хто тільки що був там на фронті, і ми говоримо про різні цікаві речі. Насправді не потрібно боятися. От чому нас так поважають? От хтось каже, от та Європа, там так нас бачить, так нас бачить.
не потрібно боятися. Нас реально поважають за те, що ми не боїмося, за те, що ми себе там поважаємо. Оця гідність, вона не переводиться на англійську, не переводиться на німецьку, правда? Ну, гідність, да? От щось таке є в нас, що насправді круте. Із Дніпра, на самом деле, не бігуть. Ну, у нас, перше, и аэропорт не позволяет улететь, как бы нужно ехать в Киев, да. Вот. Но если без шуток, то действительно в Днепре таких панических настроений нет. Все просто круто. Вот. Но давайте вернемся к истории. Вот смотрите, да. С одной стороны, Америка, Британия нагнетали панику. Ну, это мое мнение. А сейчас... Але свідомо вибиваючи різні варіанти. Сейчас вот этот перевод посольства во Львов, а некоторые там ночевать будут в Польше, потом возвращаться опять работать в Украине, тоже, ну, это как-то вот спокойствие обычным людям не придает. И вот у меня в связи с этим вопрос. Скажите, в этой истории... Украина опять будет оставаться сам на сам, а наши западные партнеры будут высказывать свою обеспокоенность. И вот переведите с дипломатического языка на наш язык, вот на язык обывателя. Что же значит вот эта вот обеспокоенность? И когда эта обеспокоенность уже перейдет в активную фазу? Хочете идею? Угу. Продаю безкоштовно. Затягніть на моє місце когось з послів західних країн. Або Великобританії, Сполучені Штати, когось іншого. І просто поговорить. Я впевнений, що буде дуже-дуже цікава розмова. Ну, це ж про правду. Я вважаю, що тактика реально правильна. Вона дійсно вибиває варіанти з рук Путіна. Вона працює. Так, вона діє на нашу свідомість, на багатьох. Ну, чесно, діє. Діє на нашу економіку, оскільки інвестори дивляться, а можемо ми чи не можемо. І насправді ми будемо мати з цим справу ще декілька років. Який інвестор зайде до Дніпра, а Дніпро ж, ну, насправді крутий з точки зору виробництва, наскільки я розумію, номер один в Україні зараз. Ну і сама область, і Дніпро. Виникає питання, хто крім своїх, сюди зайде. Тому я б не турбувався особливо. Я б тягнув сюди. От краще б хтось переїхав до Дніпра. Консульство перевели б. І показали б, що вони теж нічого не бояться. А то дійсно виникає таке, що все, рятуємо себе. Хай свої сім'ї кудись відправляють. Я сам, як дипломат, знаю, як пишуться ці правила і протоколи. Ну, ми ж маємо турбуватися про дипломатів. Але дипломати, коли йдуть на роботу, вони знають, що у них робота небезпечна. Це ж раніше ходили з метеликами, там, на прийняття, з келихами. Ну, таке відчуття, як робота дипломатів. А зараз це все пішло. Тому, знову-таки, от не потрібно оце панікувати, нікуди їздити. Оце реально нікому не допоможе. Спокійно. Я, до речі, ходив по вулицях, і тут у мене... Я не скажу, чимало друзів багато не буває, але так склалося, що саме в Дніпрі є. І всі абсолютно спокійні, якось налаштовані, знають своє місце, записуються в тероборону. От мені сказали, сьогодні там план погодили. Так що все працює нормально. Ну, от, там у мене зв'язки і з «Ультра» з Дніпра є, і з різними командами. Ну, люди абсолютно спокійні. Мені це дуже-дуже подобається. Дай бог, ну, Днепр действительно является, ну, одним, наверное, из и форпостов, и застрельщиком вот, разных новейших и технологий, и различных веяний, которыми и должна жить Украина. Давайте поговорим о все-таки наших европейских партнерах. Вот как вы считаете, Европа и, в частности, ФРГ, они откажутся от российского газа? Поступово. Вони прокидаються поступово. Їх дуже складно витягнути з теплої ванни. Там є багато людей, які живуть, як в 70-ті роки минулого століття, які знають, що був Брежнєв, був СРСР.
Тут, до речі, Брежнєв кабінет мав в обласній раді. Німці це, напевно, не розуміють. І вони реально кажуть, ну ми ж там газ отримували. І зараз 40% російського газу в Німеччині. Їх зараз сушить «Газпром». Вони кажуть, а що нам робити? Катарський газ купувати, американський газ. Але поступово в молоде покоління, в мізки, я там двічі працював в Німеччині, також знаю багато людей, це заходить. Тобто вони кажуть, ну і що з цією Росією робити? Що з цим Путіним робити, який... Такий сюрприз, такий сюрприз. Ну, поступово это сколько? Если они будут этот процесс растягивать на десятилетия, нам это, наверное, нет, ну, не особо... Вот постепенно, это вот какой промежуток времени? Нет, за 10 років, я думаю, что российский газ майже не будет потребен в Европе. И я скажу, чему. Зараз відбувається друга революция в Европе. Перша революція – це відновлювання джерела енергії. Бачите, ці вітряки, спочатку це було «О, вітряки! О, сонце!». Тепер на це будуть переводити опалення. Електрика – тепер опалення. Зараз є дні, коли в Німеччині жодна електростанція не працює. Ну, взагалі, вітер. Вітер і сонце. Якщо буде опалення на цьому, ну, а для чого їм російський газ? І вони ж не дурні. Вони прекрасно розуміють, що краще схопити Бога за бороду, зробити собі бізнесову революцію, а потім до нас прийдуть цією революцією. Якщо ми самі собі цю революцію не зробимо, нам же теж потрібно, подивіться на наш житловий фонд. Тому за 10-15 років, я прогнозую, частка російського газу впаде в декілька разів. Декілька разів в Німеччині, в інших країнах. І пам'ятаєте, якщо Росія бензоколонка, а що продавати? От зараз нафта $100 за барель, $100 круто, можна все, що завгодно робити. Якщо ціна впаде, а це може бути дуже швидко, рази в 3, в 4, так само на газ. І що далі робити, якщо 40% російського бюджету, якщо бути точним 38%, це нафта і газ. Так що в Німеччині люди прокидаються, в Голландії прокидаються, во Франції прокидаються. Вони реально розуміють, що потрібно якось собі дати раду в цьому світі. Вони розуміють, а що буде в Штатах? Буде другий Трамп? Що тоді робити? А в Росії, відповідно, Путін. Тобто Європа теж поступово, я згоден з вами, дуже-дуже повільно, выходит с теплой ванны, але выходит. Ну а почему Объединенная Европа не готова сейчас к жестким решениям, к жестким шагам? Вот это какая-то общая позиция или просто нету вот, политиков уровня там Тэтчер, Рейгана? Немає. Назовіть мені хоч одного. Ну от, можна по-різному ставитись до Меркель. Але Меркель завжди, коли була криза, 50 дзвінків, 20 переговорів. Хто зараз? От Макрон взяв на себе цю функцію. Ви бачите, Макрон-Шольц. А де інша насправді Європа? Хто на сьогодні в Європі крутий? Нема. Пам'ятаєте, Висоцький співав? Настоящих буйних мало. Ну, от така Європа. Всі хочуть казати... Окей, все буде добре. У нас теж багато років казали, все буде добре. І виявилося, що не добре. Є велика проблема, але Європа розуміє, що в цьому світі складно жити. Ну, тобто, це все-таки означає те, що зараз з путінською агресією ми все-таки більше сам на сам. От Європи якоїсь особої допомоги нам чекати не приходиться. Допомога буде, але ну, врешті-решт це ж наша країна, захищаємось самі. Я завжди казав, що найкраще, що у нас є, це люди. Якщо люди, сотні тисяч самі пішли на фронт, в якій ви в Німеччині можете собі уявити, щоб сотні тисяч людей пішли, а в Голландії, а в Італії, вони підуть? А вони будуть захищатися? Подивіться на опитування. 38% українців, майже 40% готові захищати Україну зі зброєю в руках. Зробіть те саме в Німеччині. Отримаєте 10% максимум. 11, по-моєму, останнім часом. Різниця в 4 рази. Ну, тобто ми круті. Єдине, що у нас люди крутіші за державу. Оце у нас насправді головна проблема. А те, так, ви маєте рацію, це правда. Врешті-решт, ну я не кажу, що спасіння да, тих, хто потопає, це їх справа, але захист – це наша справа. І реально те, що ми поставимо кордон, те, що вони будуть розуміти, що стріляє кожен ствол, це найкращий захист для України.
Зброю нам якусь дадуть, американці, брити, інше. Економічну допомогу дадуть. Я вважаю, що потрібно вичавлювати зараз безпекові гарантії з них, які мають японці або, наприклад, Південна Корея від Китаю. Потрібно отримувати допомогу, щоб інвесторам щось гарантували. Але в результаті воюємо ми. Так, це правда, так, це чесно. А Україні потрібно в НАТО? Ну, звичайно, слухайте, НАТО теж буде змінюватись, Україна буде змінюватись, Росія буде змінюватись. Питання, у кого є друзі? От в НАТО не просто все відбувається з погодженням позицій, але зараз там є єдність. А тепер подивіться, Росія визнала Донецьк-Луганськ. Росію всі кинули. Казахи, яким тільки що допомагали, да, ОДКБ, вони сказали, Москва, до побачення, не визнаємо. Вірмени, які тримаються на російських військах, тримаються Карабах, сказали, до побачення. Навіть Лукашенко, який реально від Путіна, от лялька залежить, теж сказав, поки що до побачення, я там пограюсь, дайте мені гроші, я потім подумаю. І які виходять друзі і союзники у цієї Росії. А в НАТО принцип дуже простий. В НАТО один за всіх і всі за одного. Вони теж дуже різні, у них є свої суперечки. Вони один на одного іноді наїжджають. Але коли доходить до серйозних речей, там як мушкетери. Один за всіх і всі за одному. Але ж НАТО не буде завтра, НАТО не буде післязавтра, а нам країну захищати сьогодні. Тому нам же зараз їхати, ані шашечки. НАТО – це майбутнє. А зараз маємо робити те, що маємо. І це реально захист, те, що ми підготовлені, те, що ми нічого не боїмося, те, що ми змобілізовані. І витягуємо від Заходу те, що можемо відтягнути. Так, Захід не ідеальний, маєте рацію. Ми б хотіли в 100 разів більше від Заходу. Так, це ж правда. Гарантії хотіли б, більше зброї хотіли б, більше допомоги хотіли б. Ну, 100%. Ну, потрібно, по-перше, краще у них вибивати це все і показати, що ми реально все робимо. А то ми тут граємо, тут не граємо. Тут ми боремось з корупцією, тут не боремось. І нам кажуть, ні, ви ж покажіть, що ви там все ж таки теж. Ну, слухайте, от останнє, що скажу. Якщо б ми, стоять російські війська на кордонах, є у нас військовий бюджет. Ми за останні місяці хоч на 1 гривню збільшили гроші на озброєння. Ні на 1 гривню. От тільки зараз проголосує Верховна Рада. От їдемо ми до Байдена і кажемо, пане президенте, Джо, дайте нам більше зброї. Байден каже, ні, зрозуміло, але ви щось-то вклалися в цю історію. Тобто нам повертають завжди питання, а ви вклалися в цю історію? Ми вкладаємось, тоді і в нас вкладаються. Колись, я просто знаю, відкрию таємницю, не буду називати хто, але один з відомих людей в Штатах, коли зустрічався з одним з представником нашої влади, сказав, а ви себе готові захищати? Покажіть. І ми вам допоможемо. От дуже проста історія. Відповідь на ваше питання на 100%. Признание ЛНР и ДНР независимыми от Российской Федерации – это война или это начало какой-то игры Путина в сторону Украины? Початок гри. Ви самі відповіли. Це якраз ці американські гірки і намагання розгойдувати ситуацію. Йому не потрібна війна повномасштабна. Йому не потрібно завоювати Україну. Він хоче, щоб Україна як такої не було. Ця історія не про Донбас, це історія не про НАТО. У мене в Харкові питали, декілька днів тому був, і кажуть, Павло, а якщо ми в НАТО не підемо? Я їм тоді кажу, а пам'ятаєте, 13-й рік? Ми тоді були формально позаблоковою країною. Не підписана угода про асоціацію. Це взагалі навіть не про європейську перспективу, просто угода про асоціацію. Оцей шантаж, Майдан, все почалося. Так при чому тут НАТО? Путін не вірить в жодні гарантії. От навіть якщо ми скажемо, ні-ні, нам не потрібна НАТО, він скаже, ні-ні-ні, я в це не вірю. Якщо йому Байден скаже, що він не бере Україну зараз в НАТО, Путін скаже, ні-ні, я в це не вірю. Прийде інший президент і скаже, до побачення, я беру Україну в НАТО. Це ж не про це. Це не про гарантії. Хто вірить зараз, скажіть мені, в цьому світі в якісь писані гарантії? Ну хто? Ніхто не вірить. Будапештський меморандум? Ну був Будапештський меморандум. Ми його там скликали багато разів.
Навіть 6 квітня 2014 року він був. Потім Росія відповідала, ні, це Україна порушила Будапештський меморандум шляхом організації Майдану. Ніхто не вірить ніякі гарантії. От те, що відбувається, це про сфери впливу і про Україну. НАТО тут ні до чого, от зовсім ні до чого. Після Грузії, Придністров'я, от історія з признанням ЛНР і ДНР, вона була прогнозуємою, ожидаємою? 100% я про це багато разів казав. Я казав, що Путін, якщо не зможе надягнути нам на голову свою версію Мінська, Мінська, а це означає, ми повністю контролюємо Донбас, ми впливаємо на Донбас через Україну і все блокуємо, а ви за це платите. А зачем вам нужны эти анклавы? Він зараз їх визнає, а тепер каже, ну я ж казав, розмовляйте з ними, прямий діалог. Ми кажемо, ну от обстріли, він каже, ну от там російські війська, ми не контролюємо, ми контролюємо тільки їх безпеку, а обстріли, розмовляйте з ними. У них зараз є якесь, начебто, Міністерство закордонних справ, от з ними, або Міністерство оборони, з ними розмовляйте. Звільнення заручників, з ними розмовляйте. Він вважає, що все те, що було написано в Мінську, зараз має бути відновлено тільки на новому рівні. Плюс у нього з'явився гачок у вигляді кордонів. Це визнання в межах повністю Донецької, Луганської області. Це було абсолютно... Так, як ви думаєте, буде зараз ще йти торг, або це будуть географічні області, або це будуть фактично ЛНР і ДНР? Сьогодні ні, завтра так. Вони будуть качати цю історію, вони будуть робити провокації, провокувати нас, казати, що віддавайте нам все. Ну, ми ж прекрасно знаємо, що і на нашій території є багато людей, які вважають, ну, не серйозно, ми були в Солідарі, в Мирнограді, і люди, є люди, які кажуть, ну, Путіна змусили. Ну, пропаганда так працює, вони дивляться там російські канали, нічого іншого вони там не дивляться, є різні люди. Є різні люди на території Донбасу, на тій території, які ми контролюємо, і в них в головах теж, що... А от же їх визнали, а ми будемо незалежними. Ну, давайте чесно, в результаті, ми ж про правду сьогодні говоримо. Є різні люди. І буде прокачка цієї ситуації. Це завжди буде дуже великий гачок, на якому Путін сподівається нас тримати. І поки ми реально не забезпечимо, що наша частина Донбасу крутіша, ніж їх, а вони будуть вкладати зараз в це гроші, тому маємо взяти зараз захід от так і сказати, слухайте, допоможіть нам, щоб наш Донбас був зразком. Пам'ятаєте, як для східних німців, Західна Німеччина, вони дивилися такими очами, або естонці мені розповідали, мої друзі, ми дивилися на Фінляндію, це було так круто. Так от вони там мають з Донецька дивитися на Краматорськ і казати, що це так круто, або на Маріуполь. І казати так, а без цього нічого не буде. Це насправді історія не воєнна. Це історія про те, що наш Донбас має бути в 5 разів крутіше, ніж їх Донбас. І тоді все буде добре, і тоді той Донбас теж повернеться. Ну, опять же, ви говорите, обратіться к європейцям. Як вони нам допомагають? Ну, тут спорний вопрос. За границя вряд ли нам в ближайшее время поможет. Пам'ятаєте 12 стільців? Да, да, так. За границя нам поможет. Вот-вот, грузите апельсины бочками. Вопрос. Как вы считаете, мы эти территории потеряли навсегда, надолго, и что нужно делать для того, чтобы эти территории к нам захотели вернуться? Надолго. Не назавжди, але надолго. Нам потрібна інша стратегія, інший рівень контактів з тими, хто на окупованих територіях, і зовсім інша робота з нашим Донбасом. Але давайте казати правду надовго, і ми маємо розробити стратегію таку, як мала Західна Німеччина по відношенню до Східної Німеччини. Я не кажу, що це буде 5 років, 10, 20, я не знаю. Але якщо ми не будемо нічого робити і скажемо, ну, от же ж там, здихались, да, умовно. У нас є такі люди, які кажуть, ну, от, може, там, здихались. То тоді будуть відламувати інші шматки. Ну, а сейчас вот Европа признает Крым российским в обмен на условный мир? Ні, ніколи. Якщо вона визнає Крим російським, то це означає, що вся система світу, створена після Другої світової, все, вщент.
Мозаїка, знаєте, як дитяча мозаїка, у вас була мозаїка там в дитинстві? Ну, звичайно. От, у моєї сестри була, у мене там конструктор, ну я ж хлопчик, а у моєї сестри була. Оце таке відчуття, що мозаїка кидається і потім розлітається, розбивається вщент, і ви її ніколи її не зберете. От визнання Криму або визнання Донбасу – це для світу означає до побачення. Вся система не працює, тоді кожен за себе. Якщо кожен за себе, пам'ятаєте, дитячий садок, пісочниця, кожен за себе. Ну, я був великим, там, потім займався боротьбою, там, карате і так далі. Ну, але комусь це як банди, да? Що хоче Путін? Оце як на районі. Оце район під нашим контролем, це наша банда. Він хоче, щоб Україна була під його контролем. Але це ніколи не буде. І якщо визнають, що хтось під його контролем, тоді у нас все по поняттях. Все як на районі. Хорошо. Вот вы сами сказали, и это действительно очень распространенное мнение среди многих жителей и Украины о том, что а действительно, зачем нам ЛНР и ДНР? Валюта российская, любят Россию, Украину... Не все. Ну, многие люди. Вот, а нам вообще нужны ЛНР и ДНР? Или, может быть, действительно их лучше взять, отдать? Це наші люди і наша земля. Якщо ми віддамо хоч от стільки, то у нас відламають все. Це як всередині, це як національна ідея, називайте як завгодно. Якщо ми віддаємо щось своє, то у нас заберуть все. Пам'ятаєте, був якийсь радянський фільм, я вже не як називався там, Кемська волость, там щось таке, Іван Васильович, якусь професію. Тата, точно. Оце от стільки віддав, все, до побачення. Якщо ми колись відмовимося від Донбасу чи Криму, можете вважати, що України немає. Хорошо, тогда у меня следующий вопрос. А откуда, вот очень же многие и депутаты, активисты, и просто вот людей, которых считают лидерами общественного мнения, они же прямо транслируют, что Донбасс это потомки оккупантов, это потомки тюремщиков, это не наши люди, колючей проволокой оградить, сжечь, там, отдать, забрать паспорта. То есть они же изначально как бы сами говорят, что Донбасс – это не наши люди. Вот тогда у меня вопрос. Почему, если это не технология, тогда это что? Это скудость ума. Почему наши же люди вот таким вот образом сами от себя Донбасс отшвыривают? Бажання міритись, хто крутіший українець. А я завжди згадую чемпіонат Європи з футболом. Я тоді не був на цьому матчі в Донецьку. Я хотів, але не зміг. Ну, суто з особистих причин. Пам'ятаєте, скільки там було українських прапорів? От я згадую той стадіон, я був під телевізором, я не знаю, ви фанат футболу, ну, напевно, там не всі жінки мають любити, а чоловіки люблять. І я згадую весь стадіон в прапорах, Донецьк. І там же були не зі всієї України тільки люди, там було дуже багато донецьких. І ця вся історія, вона не про те, що ці люди від нас принципово відрізняються. Ну, у нас Україна, вона насправді різна, вона про те і соборність. Ми ж не можемо бути однаковими, ми ж не хочемо кожен мати свою історію. Але кожен має розуміти, що він частинка в цій Україні. І якщо ми кажемо, що нам хтось не потрібен, у нас, як Україну, зламають. І дуже швидко. От для цього нам Донбас, для цього нам Крим. І повернення має бути частиною національної ідеї. Ну, я не хочу порівнювати, але євреї, ну, скільки вони поверталися на свою землю? Це було протягом років, це було протягом там сторіч. Я не хочу казати, що там Крим чи Донбас – це справа на десятиліття, але тим не менше це має бути частиною національної ідеї. І кожен має, ну хоча б чуть-чуть, щось пожертвувати в житті для того, щоб це повернути. Якщо у нас це буде виховуватись, да, там, з молоком матері, тоді все буде добре. А відмовитись – це відмовитись від України. От це потрібно розуміти. Відмовляємось від Криму і Донбасу, відмовляємось від України. Нас поламають. Спочатку буде федералізація, а потім не буде України. Скажіть, були Мінські соглашення, потім… Домовленості – це ж не угоди. Вони ж, це ж не угода в сенсі там, якихось юридичних зобов'язань.
Для того, чтобы не произошло того, что произошло несколько дней назад, да, когда Путин объявил о независимости ЛНР и ДНР, как вы считаете, что было не сделано или плохо сделано президентом, властью, в чем их ошибка, которая привела к признанию ЛНР и ДНР? Или от Украины ничего не зависело? Я думаю, що в 2014 році, з самого початку, коли почалась окупація Криму, звичайно, це був дуже складний період, а було зрозуміло, що вони запустять весь механізм. І вони ж там були люди, гарячі голови, які хотіли обламати все, що вони називають Новоросі. І потрібно було розуміти, що вони почнуть ламати в Харкові, почнуть ламати в Донецьку, почнуть ламати в Луганську. Харків вже не відламали, а чому відламали Донецьк і Луганськ? От я вважаю, що потрібно дуже акуратно, дуже жорстко і чесно проаналізувати, а чому Харків не відламали, а Донецьк все ж таки відламався. Навчитися на цих помилках і зрозуміти, що не так ми зробили в 2014 році. Якщо говорити, що не зробили потім, не доламали Захід. Особливо на початку 2014 року. Я вважаю, що якщо б Захід жорстко пішов на Путіна, якщо Обама, Сполучені Штати, жорстко буром пішов на Путіна, то насправді наша ситуація була б краще. А Захід був дуже такий повільний, дуже інерційний. Його потрібно було розкручувати. Це, на жаль, теж вплинуло на те, що зараз ми маємо на Донбасі. Хто здав Крим, по вашому мненню? Це справа істориків на це подивитися. Я не можу когось звинувачувати. Мені складно сказати, оскільки я знаю тільки ту частину історії, як я це бачив з Берліна. Я тоді був послом в Німеччині. Коли це все почалося, я ж побіг до відомства федерального канцлера, вся опозиція, і працював із радниками, працював з Меркель, щоб все ж таки німці і американців смикали, і самі смикались, і Путіна смикали. І я вам скажу, що німці не вірили в цей процес. От Меркель не вірила, що Путін обламає Крим. Вони реально думали, що це просто реально підняття ставок, підкачка ситуації. І те, що ми кажемо, що у нас було замало сил, те, що ми кажемо, що все ж таки це була унікальна ситуація. Я вважаю, що якщо б ми почали жорсткий спротив, якщо б ми почали стріляти, Путін би 188 разів подумав, як іти далі. Він би пішов на якісь переговори, йому було дуже... Він тестував, він завжди, як КГБіст, тестує. Тому моя особиста позиція була почати жорсткий спротив, незважаючи на те, що відбувалося тоді. А що і як відбувалося, це питання насправді для істориків. Тут я б сам хотів в цьому розібратися. Для мене це такий дуже, дуже особисто болючий момент. Я пам'ятаю, як я розмовляв тоді з Меркель, коли з канцлером, як вона телефонувала Путіну, як вона спілкувалася з Обамою. І пам'ятаю, саме ці дні вони... ніхто ж тоді не спав, правда, ніхто з нас. Як зараз. Зараз там ми вже нічого не боїмося. А тоді це був як момент істини. Так що з'ясувати, хто і які команди віддавав, це насправді дуже важливо. Згоден. Армія 2014 года і армія сьогоднішнього дня, українська армія, яка вона? Наскільки ми готові протистояти зараз російській агресії, наша армія? Як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І в першу чергу не тільки як зброя, люди. У нас є сотні тисяч людей, які записуються в тероборону і готові воювати на місцях. У нас є збройні сили, які довели, що вони можуть воювати і на Донбасі, і не тільки. У нас є нова зброя, але насправді те, що у нас є, це бойовий дух. От коли американці приїжджають, бріти, у нас навчатися, вони кажуть, от що є унікальне українців, вони готові битися. Вони не готові здаватися. Тому 14-й рік, і зараз є, звичайно, там якісь агенти, їх дуже багато, я абсолютно впевнений. Але тоді російські консерви були абсолютно всюди.
Ну, зрозуміло. Все було зруйновано. Спецслужби зруйновані, армія зруйнована. Ну, але це ж не причина не битися. Можна знайти 100-120 причин, чому щось не відбувається. Але історія буде потім судити абсолютно, абсолютно по-іншому. Зараз армія абсолютно інша. А що спасло в 2014 році Україну від захвату Росії? Люди. Люди, оскільки ніхто в Росії не вірив, що тисячі людей підуть на фронт без зброї, просто на ентузіазмі, на патріотизмі. Ніхто в це не вірив. Ніхто не вірив, що в Харкові на Майдані з'являться люди, які будуть звільнювати там будівлю СБУ, які будуть там стояти. Ніхто не вірив, що в Миколаєві стануть міліціонери, альфа, активісти і скажуть, що якщо десантники сядуть і вони далі підуть, то ми будемо стріляти. Тобто люди, вони реально не вірили, що люди встануть і для них Україна буде. Путін і зараз не вірить. Він же постійно каже, що нема України, нема українців, нема мови, нема історії, нема державності. За що? Є якесь там керівництво, яке начебто хунта і повністю підпорядковане американцями, зовнішнє управління. Зовнішнього управління, як на мене, немає. Якщо б було, бардаку такого в країні б не було. Ну, правда? Якщо б було. Але ця історія, ну от, якщо дивилися засідання, яке вони транслювали Ради безпеки Росії, вони там кажуть, так ми ж з американцями боремося. Ну, от реально. А вони борються з українцями. Путін вважає, що Україна – це антиросія. Я вважаю, що Україна – це Україна. Абсолютно байдуже, і не потрібно міритись там, хто більший патріот. Ну, врешті-решт, є мільйони людей, яким Україна не байдуже. Є 40%, які зі зброєю в руках. Є 62%, ми з вами говорили про НАТО. Коли, я пам'ятаю, всіма говорили, і все одно в Україні до 2014 року було там 20% за НАТО. Зараз 62%, оскільки люди розуміють, що врешті-решт в НАТО можна прийти, і ти там незалежна держава, і з тобою поводяться як з нормальними людьми, як з нормальною країною. А кудись в іншу сторону підеш, знаєте, як в російських казках, там наліво пійдеш, направо підеш, там, коня там, що там, що втратиш. Тобто та історія не працює. От я вважаю, що люди, в першу чергу люди. От люди у нас абсолютно унікальні. Захід починає це розуміти. От ми з вами говорили, що Захід там прокидається з теплої ванни, себе як Мюнхгаузен з болота витягає. Дуже складно, дуже повільно, але Захід починає розуміти, що українці – це якісь інші люди, які готові за себе битися, які не готові на компроміси. От хтось приїжджає і каже, да ви погодьтеся на весь Мінськ, да ну його нафіг, вибачте. Ну, буде Путін там контролювати, будете жити, як жити. Українці кажуть, ні. 75% категорично проти. Вони дивляться, кажуть, да ладно, да не може так бути. От вони зрозуміли, що є інші люди, які по-іншому живуть, у яких є відчуття гідності, свободи, своєї країни. Хай від нас чомусь навчаються, оскільки завтра прийдуть до них, завтра прийдуть до країн Балтії, потім хтось ще інший прийде, світ змінюється. Пам'ятаєте, зіркові війни дивилися? Я люблю. Там завжди є імперія така, ну, і завжди є люди, які з нею борються. Так що Захід, якщо, особливо Європа, якщо вони думають, що вони там в безпеці, хай подивляться на світ навколо них. Цей світ зміниться дуже швидко. І хай подивляться на нас. І у нас багато чому навчаються. Я думаю, що вони ще будуть просити нас вступити і в НАТО, і в ЄС. Я не жартую. От чесно, от не жартую. Вони будуть нас просити. Якщо не буде повномасштабної війни, дай Бог, щоб її не було, а що буде з економікою? От буде ли зараз ухудшатися економічна ситуація в Україні? А як ближайшие там полгода-год Україна буде виживати? Буде. Погіршуватись буде. Макроекономіка поки що працює, гроші у нас є. Найближчі 5-6 місяців є, а що потім будемо дивитися? Ми ж відрізані від фінансових ринків. Бачите, які у нас папери, які ставки. Ми щось отримуємо, відповідно, але маємо розуміти, що економіка в дуже непростій ситуації, гривня під тиском. Ну, для експортерів це навіть вигідно.
але зовсім не для всіх, для людей. Люди ж тримають в основному там, в доларах. Зараз побіжуть знову щось міняти. Буде зрозуміла паніка, буде тиск на банки. Тобто буде непроста ситуація, буде підняття тарифів. Я завжди кажу, що або ми людей більше не кошмаримо. Ну, для чого ми кошмаримо ФОПи? Для чого, ну, врешті-решт, потрібно там НДС сюди к ФОПам ставитись як до людей? А у нас всіх там, давайте полаштуємо. Ну так, рухаємось в Європу, але ж ми в ситуації війни, тому до людей потрібно ставитись як до людей. І поки це влада не зрозуміє, ми будемо, вибачте, в дупі. Ну, дуже сподіваюся, що зрозуміє. Как избежать паники в нынешней ситуации? И ваш прогноз, будет ли Украина единой, неделимой и сильной? Буде. Ну, сильні, якщо є сильні люди, ну, потрібно побудувати сильну державу. У нас же в чому проблема? Люди класні, а держава якась там, у нас же завжди українці дивляться на державу, кажуть, ну все, вкончені корупціонери, ні на що не здатні, ми їх вибрали, краще хай вони нам не заважають, а якщо заважають, все зовсім об'єктивно чи суб'єктивно? І так. Ви ж розумієте. І так. Але у війні держава потрібна людям. Для чого держава? Щоб захищала українців зовні від Росії, ну і відповідно всередині. Ну і допомагала тим, хто не може, тобто пенсії, ну людям же ж потрібно платити, потрібно, інакше що люди будуть їсти, а ліки за що вони будуть купувати? Це людська історія, людей потрібно любити. До них потрібно ставитись як до людей. І зрозуміти, що це про людей, про українців і про Україну. У нас же політика завжди про щось інше. Ну, у нас, я хожу там спочатку, да, з самого там, з 14-го, коли мене призначили міністром, я іноді встигав там забігати там неділю в супермаркет. У мене спочатку там дивилися люди, віталися, так, кажу, Павло Анатолійович, виходите сюди? Я кажу, ну, а що мені купити? Де я йогурт куплю на сніданок? Вони кажуть, ні, ну, міністри не ходять в супермаркет. Ну, уявляєте, яке у нас, да, перекривлення? Або у нас політика повернеться до людей, або нас, вибачте, з Росії кончать. От це зовсім, зовсім проста логіка. І у нас якісь кроки є, тільки вони теж повільні. Як от Захід ми з вами покритикували, що він повільний, витягає себе з теплої ванни. Так і у нас політика, да, дивиться і думає, ну от ми щось таки кинемо кіску, і якось воно працює. А економіка, ну, людей потрібно відпустити, захищати і сказати люди, якщо ми вам не можемо допомогти, ми вам щонайменше забезпечимо, що ми вам не заважаємо. Ми вам не заважаємо, з інвестиціями допоможемо, правило буде, умовно, там, поліція вас не грохне, в судах вас не грохнуть. А далі ваша справа. Чесно, чесно. Ну, врешті-решт, чесно, потрібно ж розмовляти. Ви ж хотіли правду, от вам правда. Огромное вам спасибо за разговор. Все-таки я надеюсь, что все у нас будет Украина. А если кто-то будет паниковать, привозите в Днепр. Здесь, я думаю, любых паникеров очень быстро приведут в норму. Дякую за идею. Обов'язково буду. Не, ну все буде Україна, і Україна понад усе. І мені дуже сподобався сьогодні настрій тут в Дніпрі. І причому люди, яких я знаю дуже давно, і люди, з якими розмовляв, от спокійно, нічого не боїмося, робимо, що робимо, але готуємось. І оце насправді багато хто в Україні з цього має брати приклад. Дякую за гарну розмову, вам успіху. Дякую. Дякую. Спасибо. Дякую.